Олег Ляшко, який вже готовий долучитися до нашого ефіру, лідер радикальної партії і народний депутат кількох скликань. Пане Олеже, доброго вечора, доброго здоров'я. Да, доброго вечора і святом усіх наших глядачів і українців. Дивіться, у нас проблеми і війна, на жаль, не йдуть на відпочинок, вихідні і свята. Хоча так би здавалося в інформаційному просторі, навіть Рада безпеки і оборони, як ми бачимо, на безпекові питання ніяк не збереться, мовляв, там десь колись після свят. Я хочу від вас оцінку безпекової ситуації після нагнітання в інформаційному полі можливого повномасштабного вторгнення Росії, ескалації, підтягування військ до кордонів. Що зараз ви бачите у плані безпеки, поки ми святкуємо? Бачу все те саме, що кожен із нас. Це тривога. У людей найбільше це тривога, бо вони бояться всім масштабної війни. На превеликий жаль, від нашого північного сусіда можна чекати будь-якої миті, будь-яких провокацій, агресивних дій. І вони, за прикладом Гітлера, який влаштовував провокації, щоб потім розв'язувати військові конфлікти, вони можуть робити точно так же. Тому висновок із останніх подій один. Треба мати потужну армію, яка буде захищати потужну Україну. На превеликий жаль, в результаті політики нинішньої влади ми, крім агресивної Росії, отримали ще недружню Білорусь, 1500 спільного кілометрів кордону, і, на жаль, зіпсували стосунки з Молдовою, яка була дружня до нас, але після викрадення Чауса українською розвідкою, там сьогодні проблеми в молдовського президента, і як наслідок це проблеми в нас. Тому що це зіпсовані стосунки. Я вважаю, що це абсолютно ідіотська політика із друзів робити ворогів. І по всьому фактично кордону у нас одні країни, які не дружні до нас. Це величезна загроза для національних інтересів і для національної безпеки країни. І тим часом наш президент шукає зустрічі із Путіним, так? Були обміни запрошуваннями. Зеленський запрошував Путіна на окупований Донбас. Путін каже, давайте ви в Москву краще. Остання там інформація була, що, можливо, в Ватикані вони можуть зустрітися. Як, чого нам чекати від цієї зустрічі і взагалі, чи вона коректна в такому форматі? Я думаю, що цих зустрічей не буде. І всі ці запрошення, коли Зеленський запрошує то в Ватикан, то на Донбас, коли Путін запрошує в Москву, все це показує тільки одне, що ні одна, ні інші не бажають цих зустрічей. Тому що коли Зеленський пропонує Путіну зустріч, наприклад, у Ватикані, добре знаючи ставлення Російської православної церкви до Ватикану, ну це ж зрозуміло, що це така пропозиція зустрічі, яка б не відбулася. Більше того, а зустрічі заради чого? Якщо зустрічі заради зустрічі, вони того не варті. А коли Путін і його говорящі уси піскові розказують про те, що вони готові зустрічатися, але в жодному випадку не говорити про Крим і Донбас, а про що тоді говорити, коли Росія окупувала наш Донбас і наш Крим? Тому зустрічі заради зустрічі, щоб Зеленський черговий раз подивився в очі Путіна, і що він там побачить? Недостатньо 2 роки президентства, щоб зрозуміти, що в тих очах, крім крові українців і мільйонів інших народів, більше нічого немає. У тому числі і крові власних громадян, яких вони труять і переслідують, і вбивають російська влада. Тому я думаю, що зустрічі можливі виключно з позиції сили. Безумовно, якщо зустрічі дадуть можливість врятувати життя людей і припинити обстріли, і якимось чином досягнути продвижок у переговорному процесі, ці зустрічі треба проводити. Але я сьогодні не бачу жодних шансів для того, щоб ці подвижки були з однієї причини. Путіну, Кремлю не треба мир на Донбасі. Їм треба, щоб там була постійна війна, бо для них це можливість впливати на всю Україну. І вони не збираються відмовлятися від свого плану зупинити наш поступ до європейської спільноти. І вони розглядають військові дії на Донбасі як можливість затормозити цей шлях. Тому треба діяти санкції, посилення тиску, міжнародний фронт і посилення своєї армії. Це ключове. Це те, чого, на жаль, не робить нинішня влада. Оборонне замовлення минулого року провалено. 50% державних закупівель не відбулося або визнані недійсними. Нинішнє оборонне замовлення вже квітень закінчується, затвердили тільки ряд програм. Реально до фінансування, до виготовлення техніки – це в кращому випадку вересень-жовтень місяць. Я вважаю, що в нинішніх умовах, коли кожен день на вагу золота – це чистий саботаж і підрив обороноздатності країни. Тому РНБО повинні збирати не з фейкових приводів боротьби з контрабандою чи ще чим-небудь, а для того, для чого воно створювалось, з питань національної безпеки,
безпеки і оборони. З олігархами ще бореться на РНБО. У нас і це навіть і законодавча ініціатива президента, так, там, про статус олігарха. Як ви оцінюєте оці от потуги? Тому що це були одні з основних обіцянок нинішньої влади – побороти олігархат в Україні. Те, що зараз робиться. Ну, можливо, це початки, далі буде. Ні, насправді, я думаю, що це спроби під красивими розмовами просто віджати бізнес. Це як боротьба з контрабандою. Нам два місяці тому розказували, що наклали санкції на контрабандистів, які на 300 мільярдів гривень везуть контрабанду в Україну. Уже два місяці ці контрабандисти заблоковані, і в них навіть в деяких паспорта забрали. А 300 мільярдів де гривень? Чому вони не прийшли до бюджету? А чому статистика митниці і податкової не показує зростання обсягів платежів від товарів, які заходять сюди в Україну? Як Висоцький співав, де деньги, зін? Якщо 300 мільярдів забрали в контрабандистів, чому ці 300 мільярдів гривень не віддали військовим, пенсіонерам, лікарям, вчителям і всім іншим тим людям, які потребують за свою героїчну роботу? Коли нам розказують про закон проти олігархів, і оцей Шрек, віце-спікер Стефанчук, розказує, що там 7 пунктів, які будуть визначати олігархів, а в мене питання, а серед тих 7 пунктів там є пункт по слугах народу, які кожен місяць по $30 000 у конверті отримують зарплати? Вся країна про це говорить. От для них відповідальність є за ці $30 000 кожен місяць у конверті. Давайте порахуємо. 254 депутати від «Слуги народу» помножте на $30 000. Це $8 000 000 у місяць. На рік це майже $100 000 000. Це пане Леже, ми не знаємо, чи це правда. Це звідки у вас така інформація? Дивіться, да про це тільки лінивий не говорить, в тому числі і депутати від «Слуг народу». Про це відверто визнають, що їм роздають зарплати у конвертах. $100 000 000 у рік тільки конверти зарплати. Це тільки на Верховну Раду. Скажіть, скільки красти грошей треба, щоб $100 000 000 роздавати налічкою? Хіба це не олігархи? Тому коли вони розказують про боротьбу з олігархами, звідки беруться олігархи? Олігархи – це породження корумпованих чиновників. Коли у нас президент заходив в президентський кабінет у шортиках і в піонерському галстуці, а через 5 років виходить мільярдером із того президентського кабінету. Тому я безумовно за те, щоб бізнес не йшов в політику. І треба зробити все, щоб бізнес не ліз у політику. Але так само треба зробити все, щоб чиновники, президенти, міністри, депутати так само не лізли в бізнес. Прийшов із доларом у Верховну Раду, через 5 років із доларом можеш вийти. А якщо вийшов двома доларами, у тюрму прямо, на пожиттєве ув'язнення. Оце реальна боротьба з олігархією. Нас багато хто політику в принципі сприймає як бізнес, тобто заробляння грошей. І давайте з вами обговоримо останні кадрові ротації, бо їх вже теж встигли охрестити якраз спробою влади залізти на от такі найжирніші місця, найгрошовитіші. Так, я говорю про енергетичний сектор. І от не так давно Герман Галущенко очолив міністерство профільне, тобто міністерство енергетики. Я нагадаю, що депутати ухвалили це рішення, 305 голосів віддали за Германа Галущенка на цій посаді. Не підтримали цю кандидатуру «Європейська солідарність» і «Голос». Галущенко – віце-президент «Енергоатому», це його попереднє місце роботи. Раніше також він працював виконувачем, виконавчим директором у цій же компанії і ще обіймав посади в органах прокуратури, Міністерства закордонних справ, в адміністраціях різних президентів. Понад рік міністерство очолюють, нагадаю, виконуючі обов'язки. Юрія Вітренка двічі намагалися депутати призначити на цю посаду, але двічі не вистачало голосів. Утім, його вже прилаштували на місце Андрія Коболєва, якого звільнили із НАК «Нафтогаз України» рішенням уряду. Пане Олеже, що бачите тут? Бо дехто називає це кризою державного управління і провалом реформи, власне, державного управління. Але, можливо, як сподівається Офіс президента, Герман Галущенко знизить тарифи і дасть людям те, що, власне, обіцяла влада. Криза державного управління почалася не сьогодні, а два роки тому, у квітні 2019 року, коли люди замість мене Зеленського обрали президентом. І потім оцей весь 95-й квартал переїхав в державні органи влади, і сьогодні фактично в Україні немає державного управління. Тепер щодо призначення міністра енергетики. З однієї сторони, це добре рішення, тому що два роки Міністерство енергетики, ключова галузь української економіки, не мала постійного керівника. В результаті цього,
результаті політики нинішньої влади Україна фактично повернулася в енергозалежність від Росії, у зашморг Росії і по постачанню енергоносіїв і так далі. Тому завдання нового міністра енергетики, я не знаю, там багато розказують, хто за ним стоїть, звідки він прийшов. Знаєте, всі ми не з неба впали. Хтось за кимось, десь з кимось спілкувався, хтось у когось який шлях був. Тому важливо, що ця людина робитиме на посаді міністра енергетики. Що, я вважаю, в першочерговому плані має робити новий міністр енергетики? Негайно заборонити, припинити експорт електроенергії із Росії, з Білорусі. Тому що це підрив енергетичної незалежності країни і національної безпеки України. Друге ключове завдання нового міністра енергетики – це зробити все для того, щоб виконати закон, який в тому числі фракція Радикальної партії голосувала в 2017 році про об'єднання енергетичної системи України з європейською енергетичною системою. Якщо ми хочемо реальної боротьби з корупцією на енергоринку, зниження тарифів, нам треба сюди в Україну європейські правила, антимонопольне законодавство і конкуренцію. Не ручне управління, як сьогодні НКРЕКП в ручному режимі встановлює тарифи космічні, за які люди заплатити не можуть, і в 5 разів піднімають собі зарплати. Європейські правила, європейська конкуренція, антимонопольне законодавство дасть можливість захистити права споживачів. Третій ключовий напрямок – це робота із шахтами, з вугільною галуззю в Україні. Сьогодні вона фактично знищена. Державні шахти – багатомісячна заборгованість по зарплаті, і кожний квартал із державного бюджету виділяють мільярди гривень на покриття заборгованості перед шахтарями. Чому? Тому що державна компанія «Центренерго» купує нижче собі вартості вугілля із державних шахт. Так бути не може, тому що нижче собі вартості – це знищення вугільної галузі. І водночас купуємо російське електрику, російське вугілля, створюючи робочі місця для російських і білоруських енергетиків і шахтарів. Оця антиукраїнська політика повинна бути припинена. Що стосується... Що стосується «Нафтогазу», ну тут очевидно, у першу чергу це реформування самого «Нафтогазу». Починаючи від зарплат, не може менеджмент державної компанії, яка минулого року отримала майже 20 мільярдів гривень збитку, не можуть керівники цієї компанії отримувати $1 мільйон зарплати в місяць. Такого в світі немає ніде у провідних приватних компаніях. Це ви про пана Коболєва, так? І про Коболєва, і про Вітренка, і про членів правління «Нафтогазу». Подивіться їхні декларації. У них $1 мільйон зарплата в місяць. Це нонсенс. Ми виходить, вся країна, пенсіонери, безробітні, вчителі, бюджетники, військові, всі платять на те, щоб вони отримали по $1 мільйон зарплати у місяць. Пане Олеже, давайте повернемося до новоспеченого міністра Германа Галущенка. Так, ви йому намалювали план дій, так, щоб ви хотіли, аби зробив новий міністр. Давайте почуємо, що він сьогодні сказав у Раді, коли його призначали. Ринок енергетики не має бути грою з нульовою сумою. Коли один вид генерації виживає за рахунок знищення іншого. Коли прагнення генерації заробити вбиває промисловість. А спекуляції з цінами виймають останні гроші з кишені пересічних громадян. Тарифи на електроенергію та газ потрібно не збільшувати, а є шукати шляхи, як їх зменшити для вразливих верств населення. І насправді так для цього є можливості і ресурси, і причому робити це можливо ринковими методами, не адміністративними, а ринковими методами. От ми почули, Герман Галущенко, новоспечений міністр енергетики, він це говорив, коли Рада його призначала. Олег Ляшко з нами на зв'язку. Пане Олеже, ну от люди не хочуть там розбиратися в складнощах енергосистем, експортах, імпортах. Люди хочуть знати, їм платіжки будуть зменшені чи не будуть. От Зеленський обіцяв, новий міністр може знизити, так прийти і знизити тарифи, тому що пільговий тариф не повернули. Так люди і не повинні розбиратися. Розбиратися повинні ті, хто за рахунок людей обіймає державні посади і отримує космічні зарплати. Їхнє завдання – працювати не на власну кишеню, на свою сім'ю, а на добробут кожної української сім'ї. Чи може новий міністр знизити тарифи? Ні, не може. Тому що це не входить у функції Міністерства енергетики. Це функції Національної комісії з питань регулювання ринку енергетики, яку очолює Валерій Тарасюк.
Сьогодні ця комісія, сформована більша частина членів указом президента Зеленського, вони в ручному корупційному режимі приймають рішення, які створили колапс в енергосистемі і як наслідок зростання тарифів. Тому перший шлях до зниження тарифів – це зміна персонального складу НКРЕКП. Президент повинен звільнити своїх ставленників і призначити туди людей, які не в корупційному режимі, а відповідно до вимог закону і європейського законодавства прийматимуть рішення, які дозволять знизити тарифи. Друге, зниження тарифів – це робота Нафтогазу. Сьогодні ми бачимо повідомлення ЗМІ, що Офіс президента хоче забрати 50 мільярдів гривень з Нафтогазу на велике так зване будівництво, на будівництво доріг. Вони хочуть забрати ці гроші для того, щоб откати получати. Мінімум 30-40%. А люди будуть получати космічні тарифи. Нагадаю, до цього з Нафтогазу вже забрали 3 мільярди доларів, які Нафтогаз отримав в рамках Стокгольмського арбітража після перемоги над Росією. Ці гроші пішли на так зване велике будівництво, а половина з них у кишені чиновників. Але ці гроші повинні були піти на збільшення видобутку газу, на енергомодернізацію, на енергозаощадження. Ось шлях до зниження тарифів. А нам вішають лапшу на вуха. Перед виборами ленточки перерізають перед якимось дитячим садком чи амбулаторією, а собі в офшорах мільярди набивають і вілли в Монако купують. А люди платять космічні тарифи. Тому я звертаюся до уряду прибрати свої руки і 50 мільярдів гривень, які вони хочуть сьогодні забрати з Нафтогазу, спрямувати виключно на збільшення видобутку власного газу, на модернізацію, на теплі кредити, на енергозаощадження, на кредитування пільгове під нульову ставку громадян, які хочуть поміняти в себе вдома котли, двері, теплотраси. І це дасть можливість вдвічі знизити вартість тарифів. Якщо цього не зробити, ми знову будемо отримувати платіжки ще вищі, ніж минулої зими. Подивіться, зараз в багатьох областях приватні компанії встановлюють вартість одного кубометру газу 13 гривень за куб. Це без вартості доставки. Це означає, що плюс доставка 17 гривень за куб, причому незалежно від того, це грудень місяць чи травень місяць. Це вони так називають річна ціна. Так а де обіцяне Зеленським 2 роки тому зниження тарифів і безплатне для пенсіонерів? Так, а він каже, я не впливаю. Я не впливаю на них. Хто має впливати? Антимонопольний комітет чи хто? Регулятор якийсь? Дивіться, сьогодні ми ж бачимо, що реальна влада вся в президента. Тому він за все відповідає. Відповідно до закону, який неконституційний, він призначає неконституційний, тому що в повноваженнях президента, відповідно до статті 6 Конституції, немає права призначати членів НКРЕКП. Але він призначає цих членів НКРЕКП, які встановлюють тарифи. Тому президент повністю відповідальний за драконівські платіжки, які отримує кожна українська сім'я. Президент, уряд і парламентська більшість цих грьобаних слуг. Господи, мене прости. Почули вашу думку, Олег Валерійович. Дивіться, ще була така цікава думка пана спікера Верховної Ради Разумкова, так, про відповідальність якраз щодо боротьби з коронавірусом. Ми вже згадували тут і велике будівництво, на яке пустили левову частку антиковідного фонду мільярди. І Разумков сказав таку річ, яка мені трішки резонула. Каже, ми відповідальні всі за провал вакцинації, за таку ситуацію, бо в нас навіть 1% немає провакцинованих, і влада, і опозиція. Як отут ви ставитеся з боротьбою з ковідом? Бо ковід – це виклик тут для всього світу, але наслідки в кожна країна ж буде долати по-своєму. І економічні, і усі, і медичні, перш за все. І це реальні втрати людей. Тут хто відповідає? Може, і правий пан Разумков, що всі, ми ж всі президенти? Чи як? Радикальна партія в опозиції до нинішньої влади, але ми не в опозиції до України, і для нас життя і здоров'я українців – це пріоритет номер один. Тому ми давали свої пропозиції, що влада має робити для того, щоб провести вчасну вакцинацію і зупинити епідемію. На превеликий жаль, вони вважають, що взяли Бога за бороду і не слухають реальних, конкретних, об'єктивних пропозицій. У квітні минулого року парламент створив так званий коронавірусний фонд в обсязі 65 мільярдів гривень.
Половину цих коштів пішло, як ви кажете, не на велике будівництво. Воно через так зване велике будівництво пішло в кишені тих, хто нажився і став олігархами на цьому великому будівництві. Вони для себе, для своїх сімей, для своїх онуків і правнуків поробили велике будівництво. Подивіться їхні декларації. Вони задекларували мільярди доларів налічки наркобарона Ескобара. Коли поліція ліквідувала, у нього в сейфі менше знайшли налічки, ніж у наших великих будівничих. І вони декларують ці непристойні мільярдні готівки. Тому вони просто крадуть на цьому. І сьогодні, подивіться, звідки вони беруть гроші на вакцинацію. Забрали із програм лікування онкохворих, діабетиків, і взяли 80 мільйонів євро кредитів. Ви готівку, яку задекларували, хоча б частину, десятину, у ці великодні дні віддайте на вакцинацію, і не треба буде брати ніякої кредитів. Відповідальність за провал боротьби з коронавірусом, за провал вакцинації повністю лежить на уряду, на парламенті, який затвердив бюджет, де не передбачив кошти на вакцинацію і на підвищення зарплат лікарів, на Міністерстві охорони здоров'я і персонально міністрі, який не здатен відстоювати позиції медиків, медичної спільноти і здоров'я українців, і, безумовно, на президенті. Він же в нас за все відповідає. Угу. От за цей провал так само відповідальний Зеленський. Може, вони теж грають в лотерею, пане Олеже. Я хочу на сам кінець від вас конструктивне побажання. Дивіться, вони можуть грати тільки хреном на роялі. Ну, не всі, бачите, тільки президент Зеленський нам демонстрував такі вміння унікальні. Я хочу посил від вас. Виходимо зі свят. Перші виклики, перед якими стоїмо ми як держава, на що має реагувати наша влада? Це очевидно. Перше – це боротьба з коронавірусом. Зробити все, щоб вакцинувати, тестування, вакцинація, тому що Європа відкриває з літа кордони тільки для вакцинованих. І такими темпами, як вакцинують українців, ми 20 років не зможемо їздити до Європи. Це підриває в тому числі економічні зв'язки, і туристичні, і багато інших створює незручностей для мільйонів українців. Фактично ліквідація безвізу через відсутність вакцинації. Не менш важлива це безпекова складова. Ситуація на фронті. Тому питання обороноздатності, забезпечення армії, підтримка органів національної безпеки і оборони – це ключовий пріоритет. Президент повинен займатися не каналізацією, не показухою, не порнухою, не ще чимось-небудь, а тими питаннями, які передбачено Конституцією. Оборона, дипломатія, зовнішня політика, обороноздатність країни, національна безпека. На жаль, ми бачимо, що сьогодні влада, вона абсолютно не здатна через свою некомпетентність, адекватність, нездатність до прогнозування, відповідати на ті глобальні, величезні виклики, які стоять сьогодні перед нашою країною, як всередині економічні виклики. Подивіться, що найголовніше для людей. Безробіття, безгрошів'я, неможливість лікувати своїх рідних, копійчані зарплати і пенсії, ситуація на фронті, космічні тарифи. Відповіді від влади, плану дій, стратегії, бачення розвитку країни немає. Наша команда пропонує все це. Дякуємо вам, пане Олеже. Ну, може, це й добре, що не зможемо їхати, тоді не зможуть звалити деякі представники влади, які планують це зробити. Їм доведеться жити в цій країні, де вони поліпшують і покращують. За представників влади не хвилюйтеся. У них літаки стоять заведені кожної миті. Я зараз, коли говорю неможливість їздити, в тому числі для людей, які в Україні не можуть знайти роботу і вимушені працювати поза кордонах. Їм треба годувати свої сім'ї і своїх дітей. І завдання української влади дати цим людям можливість працювати в Україні, заробляти і бачити свою сім'ю щодня. Дякуємо вам, пане Олеже. Це завдання і для нас думати на виборах, зокрема, яку владу ми собі обираємо. Олег Ляшко був з нами в цій частині ефіру, представник і лідер радикальної партії.